вчора був останній раунд переговорів цього питання. Чому я туди їжу? Тому що я відповідаю за всю область. І ви знаєте, і вам, і всім мешканцям області буде все одно там. Це міська рада, обласна рада. Та й більш того, скажу, мало людей розбираються, чим відрізняється міське підпорядкування від обласного підпорядкування тих або інших закладів, наприклад, охорони здоров'я, освіти, а тим більше постачання тепла. Люди розуміють так, що немає тепла, є публічна особа, є керівник очільник області, який повинен за все відповідати. Ви ж знаєте, мені пишуть і по ліфтам, і по всьому. Тому вважаю, що це і в тому числі моя відповідальність щодо того, щоб скоординувати, організувати роботу цих підприємств в області. Вчора прийняли кінцеве рішення, що сьогодні буде підписаний, наданий договір і підписаний з боку «Нафтогазтрейдингу». Завтра до обіду повинні підписати і направити цей договір «Полтава теплоенерго» до Києва, і в суботу буде він винесений на платформу. Всі узгоджені проблемні питання, які були, прийняті всі рішення, я вважаю, що вони і дотримана позиція області в цьому питанні, в принципі, в першу чергу опалення Кременчука. Що я маю на увазі? По-перше, прийнято рішення щодо передачі майнового комплексу в Кременчуку, який генерує тепло, на компанію, державну компанію, яка з 1 січня буде робити цю генерацію. Тому це надасть змогу і зменшити тариф Кременчуку, те, про що говорив неодноразово пан Малецький, мер міста, те, що він несправедливий, але я вважаю, що там є колізія, і Полтава теплоенерго мають рацію, і відповідно має рацію мер міста. Буде вирішено це питання, плюс буде забезпечено стало проходження опалювального сезону. Тому це перше питання. Друге, область не взяла на себе 1,3 мільярда боргу, який був сформований комерційними, в тому числі організаціями в Кременчуку за минулі роки, і також цей тягар не ляже на кожного мешканця Полтавської області. Що виявилось на першій зустрічі, яка була більше 2 тижнів, те, що керівник Полтава теплоенерго, відповідальна особа, пан Олексенко, фактично за рік ні разу не був у свого основного постачальника. Тобто, зрозумійте, опалення робиться за рахунок спалення газу. І це основний постачальник твого підприємства. Мені здається, він повинен бути щомісячно, як мінімум, і спілкуватися по тій потім або іншим проблемам. І ця проблема фактично затягнулась за рахунок того, що керівник цього підприємства не виконував свої обов'язки в повному обсязі. З яких причин, мені невідомо. Мене це, звісно, обурило, і я вважаю, це неприпустимо. І те, що не було гарячої води, це виключне рішення було керівника цього підприємства. Воно ґрунтувалося на тому, що він переймався тим, що, можливо, йому порахують газ по іншій ціні. Але нормальне спілкування, там 2-3 етапи перемовин привело до того, що питання повністю знято. Тому я і висловлюю свою думку, що треба, ну так, я не можу звільнити людину або давати фактичну оцінку її роботи, тому я звернувся і до голови обласної ради, і до комісії, і до депутатів, щоб вони оцінили роботу і надали оцінку. Якщо ця людина не відповідає займаній посаді, то треба шукати нового менеджера цього підприємства.